В прифронтовому щасті учасники громадської організації «Новий Донбас» сьогодні почали малювати мурал. На стіні тамтешньої школи мистецтв та естетичного виховання зобразять малюнок на тему «Птах – символ миру та щастя». Більше розкажуть мої колеги. Художник-мураліст Ярослав Синиця до прифронтового щастя приїхав з Дніпра. Каже, ідея проекту – додати барв сірій зоні. Щоб перенести ескіз з альбомного аркуша на шкільну стіну, йому знадобиться близько 75 балонів фарби та 4 дні роботи. Ескіз невеликий, тому десь сьогодні-завтра, можливо, ще понеділок-вівторок, там дороблювати певні якісь нюанси. Спочатку дуже сильно нервуєшся, стоїш, робиш, а потім вже кожен день, коли так раз відпрацював, виправив те, що якби трошки не портачив, або от тобі щось не подобається, ти його знову виправив. І так кожен день вже таки краще, краще, краще стає. Я думаю, якраз понеділок-вівторок можна буде вже конкретно бачитись, от, можна говорити, мурал є. Авторка ескізу – місцева жителька Єлизавета Лебединська. Вона викладає в школі мистецтв. За її малюнок у конкурсі проголосувала місцева громада. Я немножко перезмышляла і вирішила відійти немножко від стандартного виду птиці – це голубь, тому що завжди в основному його символізують щастям, з миром, я не знаю, з миролюбієм. І вирішила нарисувати жар птицю, яка возрождається із цвітів. Проект носить назву «Мистецтво миру». Його втілили в двох прифронтових містах. Окрім щастя, мурал з'явився в Станиці Луганській. Там стіну триповерхового магазину прикрашають два лелеки. Анна Лісничук, Олександра Агєєва. Події.